нашого ефіру долучається військовий експерт Павло Нарожний. Будемо говорити з ним про ситуацію на фронті та про можливості, які отримують наші військовики завдяки новому пакету озброєнь. Пане Павло, я вітаю вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Отже, голова Донецької обласної військової адміністрації сказав, що ситуація на Донецькому напрямі загострилася. А яка мета росіян? До якої тактики нині вдається там ворог? Мета відтиснити нас до Краматорська, захопити Бахмут. Ну, Солідара наші війська вже відійшли. Тактика, яку вони використовують, вони атакують групами від 10 до 30 людей, ну, тобто невеличкими групами. І ну, це робиться для того, вони шукають шпарину в нашій обороні. І вони почали використовувати більше артилерію. Ну, це пов'язано більше, мабуть, з погодою, тому що вони змогли використовувати гусенічні САУ. Але нам в якійсь мірі це на руку, тому що ми ці САУ знищуємо. Ну, мені відомо про успіхи наших артилерістів, які знищують конкретно ці гусенічні САУ на Донецькому напрямку. А на тепер ми знаємо, що Україна вже отримає танки від різних країн. Коли наші війська зможуть використовувати їх? Адже, наприклад, видання «Шпігель» пише, що Україна отримає танки аж у березні. Ну і головне, яким чином танки змінять ситуацію на фронті? Танки, які ми отримаємо, це найбільш сучасні танки в світі, які є. Це буде, ну, скажімо так, збірна солянка з «Леопардів», «Абрамсів» та «Челленджерів-2». Цей танк, він принципово відрізняється від радянських танків. Ну, всі танки, які у нас є, Т-64, Т-72, Т-90, які є у ворога, вони наслідують лінійку радянських танків. У них підхід, скажімо так, виїхати швидко на полі бою, зробити там до 10 пострілів, і після цього вже на цей танк ніхто не розраховує. Танки західні, вони, скажімо так, це більш такий хижак, який сидить в засаді, такий нібито снайпер, який з величезної відстані знищує цілі невеликою кількістю пострілів. І він це може робити як вдень, так і вночі. Іншими словами, ми зможемо ефективно наступати, і ми зможемо ефективно використовувати ці танки в обороні, знищувати вогневі точки противника та інші цілі. Ну і головний момент, те, що не всі глядачі, я думаю, це розуміють, що основна задача танка – не боротися з танками противника, а підтримка піхоти в наступі або в обороні. А танки знищуються іншими протитанковими засобами. Дуже коротко, якщо можна, щодо американських оцих «Абрамсів», у чому особливості цих танків, які виклики ставить перед логістикою це, їхня доставка в Україну? Ну і, до речі, президент вже сказав, що якщо вони потраплять в Україну аж в серпні, то це запізно буде. По-перше, про логістику. Це дуже важкий танк. Він важить 73 тонни. Ну, в порівнянні, скажімо, з «Леопардом», який 62-65, в залежності від моделі. По-друге, ця вага, вона спричиняє багато питань до тягачів, тралів і всього іншого. Двигун в «Абрамсі» газотурбинний. Всі танки, які у нас, вони дизельні. Ну, тобто, вони на дизелі працюють. Газотурбинний двигун – це двигун, який стоїть в літаку або вертольоті. Він працює теоретично на будь-якому паливі, але це суто теоретично. На практиці він працює на авіаційному керосині. Він дуже багато їсть цього керосина. Це головне питання, це головний виклик для логістики. Тобто завчасно і тобто вчасно поставляти величезні об'єми палива, які треба цьому танку. Запчастини так само. У нас буде всього-навсього 30 танків. Це відносно невелика кількість, їх треба забезпечувати запчастинами і навчати техніки, як це все будуть обслуговувати. Але з бойової точки зору це дуже мобільний, дуже швидкісний і, саме головне, дуже результативний танк. А ви можете на швидку руч зважити, що чого більше, переваг чи недоліків у цій ситуації з «Абрамсами»? Думаю, що переваг, я думаю, що наша логістика, яка подолала вже і «Хаймарс», і PZH-2000, цей всі зоопарк артилерійський, які у нас є, вони легко подолають всі логістичні проблеми «Абрамса». Зараз багато говорять про те, що, мовляв, «Леопарди» – це такий собі рубіж, ну і, мовляв, далі буде. Наш міністр закордонних справ натякав, що про авіацію, так? А що, власне, буде? Це перше питання. Яку зброю ми ще можемо отримати, так?
І ще додатково, от ми всією країною вимагали танки. Тепер мова вже заходить начебто там про F-16. Але чому ми не вимагаємо ударні гелікоптери, скажімо? Поясню. Справа в тім, що всередині січня, приблизно 14-15, почали з'являтися повідомлення, начебто Британія збиралася поставити нам 4 Апачі, причому AH-64E, тобто найновіші модифікації, і озброєні ракетами Hellfire. Чи варто просити зараз їх? Ну, тим паче, що саме Апач було розроблено для боротьби ще з радянськими танками. І от ви говорили про те, що танки, які ми отримуємо, вони воюють з піхотою. А якщо підуть танки? У нас, давайте по всім пунктам пройдемося, F-16. Так, абсолютно реалістично отримати F-16. Я думаю, це буде наступний крок, і це абсолютно реалістично. Крім того, ми можемо отримати А-10. Це літак, який наразі списується в США, ну, тобто він виходить уже з використання, але це так само дуже ефективний танк, який ізначально був розроблений для боротьби з танками. Ну, це, по суті, такий кулемет з крилами. Апачі абсолютно реалістично їх отримати з ракетами Hellfire. Ці ракети використовуються як на вертольотах, так і на літаках. Якщо підуть танки, по-перше, ті танки, які ми отримуємо, Леопард і так далі, вони також можуть боротися з танками. Але у нас є величезна кількість інших протитанкових засобів. Джавеліни, стугни українського виробництва, корсари українського виробництва, ракети Брімстоун, які нам передала Велика Британія, ракети, артилерійські снаряди, спеціалізовані бонус МК-2, Смарт для PZH-2000 і так далі. І ці засоби нам передавались буквально тисячами штук. Тобто, по суті, отаких високоточних далекобійних протитанкових засобів у нас в рази більше, ніж танків є в Росії. Ну, тобто, з наявністю такого арсеналу питання гвинтокрилів, гелікоптерів, воно відсувається якби на другий план, не є нагальним, так? Для F-16 для нас набагато більш актуальніше, тому що вони можуть боротися не тільки з танками, вони можуть використовуватися проти радарів, вони можуть бути носіями для далекобійних ракет, повітря-земля і так далі. Ну, тобто там арсенал набагато більше на F-16, ніж на Apache. Зрозуміло, дякую. І скажіть ще, будь ласка, як експерт, Швейцарія може дозволити реекспорт своєї зброї? Така новина з'являлася буквально нещодавно. Якщо це станеться, про яку саме зброю може йтися і наскільки нам така зброя потрібна? Найбільш актуальне те, що є для нас, ну, як, скажімо так, для цивільного населення, це боєприпаси для гепардів. Гепард – це така ППОшна система на базі танку Леопард першої моделі, яка стріляє спеціалізованим боєприпасом, там автоматизована гармата стоїть. Але, на жаль, нам було передано відносно невелика партія снарядів. Чому? Тому що Швейцарія заблокувала реекспорт, і Німеччина передала все, що було в наявності, а інші боєприпаси ми отримувати не можемо. Якщо Швейцарія розрішить реекспорт, то Німеччина передасть всі інші запаси, які є, і не тільки Німеччина. Крім того, Данія нам збиралася передавати БТРи «Піранія». Це дуже сучасні, дуже просунуті БТРи. У них є в кількості до 300 штук. Ну, скільки вони передадуть, сказати важко, ну, хай це буде, скажімо, там 50-60 штук. Це можна зброїти один батальйон механізований повністю. Батальйон, все правильно. Данія вже підтвердила, що вони готові нам передають, і вони просто чекають дозволу від Швейцарії. Якщо буде дозвол, буде БТР. Пане Павло, ну і буквально кілька секунд залишається. Дуже коротко, якщо можна. Ваш погляд на ядерні погрози росіян, ну і постійні вкиди про повторний наступ на Київ. Ядерні зброї – це, я не знаю, сказати, казки старого діда, який там не знає вже, чим погрожувати. Це абсолютно нереалістично. Якщо він використає яку там хоч тактичну, хоч стратегічну ядерну зброю, це буде ескалація з боку НАТО. Ну, тобто ескалація в форматі винищить всю там групіровку російських військ на території України, використовуючи авіацію НАТО. Така відповідь може бути. Наступ на Київ. Він звідкіля може бути? Він може бути з боку Білорусі. Про це вже багато казали. На території Білорусі є всього-навсього 12 тисяч російських вояк, і та кількість вона нам ніяк не загрожує. Тому наразі в поточних умовах наступ на Київ нереалістичний. Пане Павло, я вам дуже дякую за розмову, за ваш час. Павло Нарожний, військовий експерт, був у нас на зв'язку. Сподіваюся побачитися найближчим часом і за можливості гарного вам вечора. Дякую.